Та, друзі, це Independent Politics і я Зарічний Ігор. 28 січня 2023 року у штаті Нью-Гемпшир колишній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп офіційно оголосив про те, що буде брати участь у президентських виборах в 2024 році. Він різко критикував демократів за ту політику, яку останні проводять у Сполучених Штатах Америки. Також критикував про те, що Сполучені Штати Америки і західні союзники надають танки українській державі, і це може привести до ядерної війни. Також говорив про те, що Джозеф Байден не здатний керувати Сполученими Штатами Америки. Чи має загалом Дональд Трамп шанси для того, щоб знов очолити Сполучені Штати Америки, давайте будемо з вами розбиратись. Дональд Трамп досить рано розпочав свою президентську кампанію в 2023 році, враховуючи, що самі вибори відбудуться аж в листопаді 2024 року. На що тут робить ставку Дональд Трамп? Згідно опитувань, які проводились у Сполучених Штатах Америки, серед республіканців його підтримка знаходиться на рівні 30-40%. І це є досить негативні показники, враховуючи, що антирейтинг Трампа серед республіканців знаходиться на більшому рівні. З цими цифрами потрібно щось робити, і Дональд Трамп це прекрасно розуміє. Як їх можна змінити? Ну, звичайно, завдяки ось таким турне, який він от розпочав з штату Нью-Гемпшир. Його головний опонент серед республіканців ДеСантіс має набагато кращі показники рейтингу, які складають близько 70%. Це якщо говорити серед прихильників республіканців. Тобто Трамп розуміє, що йому насамперед потрібно перемогти у праймеріз, а кандидатів серед республіканців може бути значна кількість. Багато однопартійців республіканців говорять про те, що не готові підтримати кандидатуру Трампа в якості на посаду президента Сполучених Штатів Америки від республіканців, говорячи про те, що занадто багато помилок було здійснено під час його першої каденції у період з 17 по 21 рік. Тобто перша проблема, яка стоїть перед Дональдом Трампом, вона виходить із його низьких рейтингових показників серед республіканців. Наскільки він зможе їх виправити, до прикладу, за ось цей 23-й рік, і які дослідження ми побачимо там через півроку чи на початку 24-го року, будемо за цим уважно слідкувати. Друга проблема, яка стоїть перед Дональдом Трампом, як ви здивуєтесь, це його ж трампісти, яких він знову ж таки провів у Палату представників. Ми прекрасно пам'ятаємо про те, як обирався і спікер Палати представників, і як, в принципі, трампісти ставили умови Кевіну Маккарті, що ми готові проголосувати за нього як за кандидата в спікери Палати представників, а взамін на це Маккарті мав піти на певні поступки, про які я розповідав у своїх попередніх відео. Тобто це непередбачувана група людей, яка, в принципі, може ставити палки в колеса, ну, зрозуміло, як демократам, так і республіканцям. І якщо Палата представників за 2 роки не покаже конкретний результат своєї роботи, тобто це прийняття якихось законів, які будуть покращувати загальний стан Сполучених Штатах Америки, чи законопроекти, які будуть покращувати можливості громадян штатів, це призведе до того, що республіканці будуть втрачати підтримку і демократи зможуть легко виграти вибори у 2024 році. Тут вже не вийде історія з приводу того, що ось ми приймаємо, а, до прикладу, Сенат чи адміністрація Байдена буде ветувати такі рішення. Буде одразу питання з приводу того, а чому ви не йдете на певні якісь компромісні рішення з Сенатом чи з Байденом. Про що, до речі, я теж говорив у своїх попередніх відео. Тобто, друга проблема, яка може стати
як для Трампа, так і загалом для республіканців, це неефективна робота Палати представників. Це також буде важливим фактором. І третя проблема, яка буде для Дональда Трампа в контексті його умовної перемоги в 2024 році, вона виходить з того, що Дональд Трамп висловлює зараз надто різкі речі, які підтримують абсолютно не всі американці. З приводу війни, яку розв'язала Росія проти України, Дональд Трамп говорить загалом про те, що якби він би був би президентом, то, відповідно, ніякої війни не було, він би зміг би домовитись з Путіним. Це абсолютна неправда, тому що коли Дональд Трамп був президентом, він не зміг домовитись з Путіним про те, щоб останній вивів свої війська з Донбасу і з Автономної Республіки Крим. А я нагадую про те, що війна триває між Росією та Україною з 2014 року, а не з 2022 року, як собі думає Трамп. Тобто, більшість американців підтримує надання озброєння для нашої держави, оскільки це захист демократії. Сьогодні війна відбувається в нашій державі, завтра вона може перейти в Європу чи ті самі Сполучені Штати Америки. Тобто, ці різкі висловлювання, вони будуть бити по самому Дональду Трампу в контексті його рейтингових показників. І тут потрібно Трампу або змінювати якось свою позицію під виборчу кампанію в 2024 році, або ж повністю переформатовувати чи свою команду, чи якось домовлятися з тими республіканцями, які були традиційними, і які також не зовсім підтримують Дональда Трампа як кандидата в президенти на 2024 рік. Досить рано зараз говорити про те, які він має реальні шанси, так, ми маємо якісь проміжні дослідження, про це вже більш конкретніше можна буде говорити, до прикладу, влітку 2024 року, коли прийдуть праймеріз, і коли вже визначаться основні кандидати від Демократичної партії і Республіканської партії. Поки що, і це ще одна проблема для Трампа, американці відверто вже не те, що не готові підтримувати Трампа, так, а вони втомилися від його такої досить жорсткої агресивної політики. Чому я говорю про зміну підходів, про можливу зміну команди? Тому що у 15-му році, це, 16-му, перепрошую, це спрацювало на п'ятірку. Чи така стратегія спрацює в 2024 році, тут є великі сумніви. Будемо слідкувати за цією подією, вона також є важливою у житті Сполучених Штатів Америки, і будемо бачити, які кроки Трамп буде приймати далі для того, щоб посилювати свої позиції. А можливо, ці кроки будуть лише послаблювати його дії. Це коротко, що хотів вам розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube-канал Independent Politics, ставити вподобайки цьому відео, коментувати його, ділитись ним зі своїми друзями. Не забувайте також ставити дзвіночок для оперативного отримування інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Все буде наша держава! Хай щастить вам!